Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Ми приїхали у гості до роти радіологічного, хімічного, біологічного захисту. І це дуже така секретна рота, але вона дуже сильно впливає на знищення ворога. То рота 93-ї окремої механізованої бригади зараз покаже, що вона робить і що вміє. Начальник служби радіаційного, хімічного, біологічного захисту, позивний хімік. Доброго дня. Доброго дня. Будемо знайомитись з вашою ротою. Я знаю, що вона поділяється на взводи. То давай розберемо всі взводи. Їх у вас 3, правильно? Так. Відділення РХБ-розвідки, відділення взводу РХБ-захисту і вогнеметний взвод. РХБ-розвідка вона виявляє в зоні зараженості місцевість. Також, якщо людина потрапила в зону ураження радіаційну, вона перевіряє її і направляє на спеціальні пункти спеціальної обробки для подальших їх дій, щоб могли знати про людину стан зараженості. РХБ-взвод захисту, він включає за собою пункт спеціальної обробки, що проводить дегазацію, дезінфекцію, дезактивацію техніки, враженої противником під час ядерного взриву, а також якщо потрапили під радіаційну хмару. То давай змоделюємо ситуацію, якщо у нас тут, не дай Боже, ядерний взрив, що ваша рота в першу чергу робить? В першу чергу наша рота доповідає за всіма встановленими станціями, тобто на розчетно-аналітичний центр, де прогнозуються ймовірності хмари зараженості. Потім РХБ-розвідка висувається на дану місцевість, виявляють зону зараженості, де може перебувати особовий склад безпечно, де може малотривалий час перебувати і де взагалі не може знаходитись і виконувати завдання. Після чого проводиться вся збір інформації і розворачується пункт спеціальної обробки, куди виділяється особовий склад зі спеціальною технікою. Починається дезактивація, дезінфекція, дегазація самої техніки, обмундирування особового складу і зброї, щоб подальше можна було виконувати завдання. А якщо особовий склад був у зоні зараження, їх вам усіх привозять, так? Так, їх привозять до нашого розвернуто так же само пункту спеціальної обробки для особового складу, де в них перевіряється зараженість фону. Вогнеметний взвод – це один з підрозділів, який на даний час став актуальним щодо застосування вогнеметів. Шмель з радянських часів чомусь така всіх думка склалася, що це найефективніша зброя, яка вражає противника з ДОТа, ДЗОТа. Так же само вражається нелегкоброньована техніка за допомогою термобаричного заряду. Взагалі, коли людям кажуть, що вогнеметники, це уявляють, що ззаді рюкзак з хімічною речовиною, який він йде з вогнем і всіх палить. Так більшість уявляється собі, то воно зовсім не так. Це такий пристрій, одноразовий пусковий контейнер, який виконує бойове завдання з дальністю пострілу по прямих цілях до 600 метрів. Чим його привілегія? Тим, що він наскільки точний, що можна навіть попасти в хвіртку будинку. Після чого просто будинка нічого не залишається, крім забудови фундамента, якщо він був міцно заложений. Ну, він в наявності є у вас, так? Так. Одноразовий пусковий пристрій РПВ-16. Це те саме, що 152-й калібр. Тут термобаричний заряд, він важить весь тубус 11 кг. Таким чином, щоб вас нічого не перешкоджало, ви стріляєте диметричний приціл на відстань, яку ви бачите, ціль. З допомогою цільничка через приціл переводиться з запобіжника в вогневе положення, щоб вас нічого не мішало. Прицілились, нажали пуск і все. Ага, видно. Супер. Ну 600 метрів – це дуже гарна відстань. Супер, ну давайте продовжимо нашу бесіду. Бачив, що тут ви ще виготовляєте такі боєприпаси дуже цікаві на потреби саме 93-ї бригади.
Що це за такі боєприпаси і яка їх властивість? Зажигательний боєприпас знищує ворога в бліндажі. Під час скиду під дронів вигорає в бліндажі особовий склад і речі, які там всі знаходяться. Також на основі робимо термобаричні заряди, які дуже ефективно і такою специфікою піднімають бліндажі догори. Я бачив всю, можна сказати, вашу кухню, як ви це робите. Скажіть, як у вас взагалі з матеріалами, чи потрібна допомога? Тому що питають люди, чи ми можемо допомогти. З матеріалами дуже тяжко, і тяжко в тому плані, що їх що фізично, що матеріально тяжко знайти. Коли вже фізичне питання більш-менш уладилось, то полягає тепер фінансове положення. І вогнеметний, наприклад, підрозділ використовується, то це тяжко зараз бійцям вийти, наприклад, на відкриту місцевість і вразити. То ми робимо вже до дронів. Підрозділ Black Raven використовує саме ці боєзаряди. Так, вони саме такі інтенсивності, з потужностями, і хлопці, які кажуть, давайте, і ефектність від них неймовірніша. Тобто, якщо вони в захваті, то значить і в захваті і ми з того, що ми приносимо. Я з хлопцями ще до цього трошки спілкувався, і я вже розумію всю картину, що скільки коштує і скільки боєзарядів вони можуть за місяць виготовити. То я гадаю, якщо ми скористуємося каналом Мотолайф, всі друзі, тут сума невелика, потрібно 240 тисяч гривень для того, щоб виготовити 3000 боєзарядів. Невелика сума, але дуже багато ворога буде просто спалено вщент. Прошу долучитися до збору 240 тисяч. Збираємо хлопцям на такі пекельні, можна сказати, штучки. І усі реквізити будуть в описі під відео, то долучайтесь і тільки разом ми зможемо подолати ворога. Ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ! А Путін – гандон.